Після Умані виходить на Хмельницьку воду і вперше у статусі чемпіона України. 14-річний вихованець спеціалізованої доїжджа номер 4 Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Переможною для спортсмена була 200-метрівка, змагався у каное-одиночці. Ці змагання були моїм першим таким великим досвідом, на яких я переміг. На інших всеукраїнських змаганнях я програвав, але це був цінний досвід. До речі, змагався Артем у власний день народження, тоді долав 500-метрівку, здобув срібло. Взагалі в нас каное якби в школі дуже культивується, і такий, бо у нас багато чемпіонів, і двоє є представників каное, які представляли на Олімпійських іграх. Це Алтухов Павло, Ячук Дмитро, і були на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро і Олімпійські ігри Токіо. Тому ми сподіваємося, що наш Дияк Артем також досягне великих успіхів в каное. Потім байдарка. Хлопчики, які також гарно виступили, вони здобули дві медалі. Це срібло в байдарці двійці на дистанції 200 метрів. І бронзу вони взяли в байдарці четвірці 500 метрів. Це у нас Поліщук В'ячеслав і Мельник Максим. Ілля Музика також повернувся зі змагання з нагородами. Бронзові медалі здобув у тандемі з Максимом Козачком та двома спортсменами з Волочиська в каної четвірці на 200 та 500 метрівці. Якщо там хтось хоча б один зіб'ється, то вже четвірка не буде їхати. Тобто вже треба бути повністю злагодженими всім чотирьом. Ходив на каної вже 4 роки, готувався до цих змагань ціле літо. Хмельницьку область на чемпіонаті представляли 30 спортсменів, 14 з них – це вихованці ДЮСШ номер 4, ще четверо – веслувальників з дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Учасників в Україні було 604 учасники. Взагалі це досить пристойні були змагання. В нас спортсмени змагаються на трьох дистанціях: це 1000 метрів, 500 метрів і 200 метрів. Ось є були 1000 метрів були представлені тільки одиночними човнами, 500 і 200 це були двійки і четвірки також. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.